Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ворог надає перевагу безпілотникам під час атак, бо ракети економлять. В повітряних силах вважають, що ця осінь та зима стануть рекордними за кількістю безпілотників, які РФ застосовуватиме проти України. Про це повідомив спікер повітряних сил Юрій Ігнат в етері національного телемарафону. Зокрема, за даними Ігната, понад 500 безпілотників Росія вже застосувала проти України у вересні. За 6 місяців минулого опалювального сезону було використано проти України понад 1000 шахедів, а ми вже маємо 500 лише за один місяць, сказав він. Залужний закликав західних партнерів надати більше систем ППО, оскільки взимку очікується багато атак з боку РФ як дронами, так і ракетами. Цієї зими російські терористи будуть знову намагатися знищити нашу енергосистему. Вони не здатні сприйняти думку, що Україну все одно не підкорять, але спробують зробити більше ударів та більше спроб обійти наш захист. В той же час видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу масово по нашій енергоструктурі. Найближчими днями буде задіяно понад 200 пілотів з сумарним пуском ракет до 100, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо реагуйте на тривоги. Росія в будь-якому випадку не стала чекати настання холодів. Ворог уже поновить удари по енергосистемі України, проте Росія вже не має такої кількості далекобійних високоточних ракет. Країна-терорист використовуватиме більше ударних безпілотників. Знову підкреслює речник повітряних сил ЗС України Юрій Ігнат. Він наголосив, що росіяни вже не мають такого стратегічного запасу ракет, який використали минулої зими. Ми тільки збили 750 ракет і 750 дронів, а ще ж і не збиті були, тому понад 1000 вони використали, уточнив Ігнат. Проте, за його словами, Росія не полишить наміри вивести з ладу наш паливно-енергетичний сектор, щоб знеструмити країну в холодну пору. Але нема у них такої кількості далекобійних високоточних ракет, щоб завдавати ударів по всій території України. Тому, мабуть, більше ставки вони робитимуть на дрони камікадзе, які також є доволі небезпечними. Якщо кілька дронів влучать у підстанцію в якесь чутливе місце, то стається пожежа і це небезпечно. А ми будемо посилювати ППО, тільки треба мати чим. Резюмував речник повітряних сил. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.